Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі «Калейдоскоп в'язання». Сьогодні я хочу запросити вас пов'язати разом. Під моїм останнім відео про ентрелак було кілька запитів про те, що це дуже гарна ідея для спільника і чи не пов'язати нам разом. Тому я вирішила, дійсно, чому би ні, і я хочу спробувати запустити спільне в'язання у новому для мене форматі. Тож, як це буде виглядати? Це буде закритий чат у Телеграмі, де я буду викладувати відео для вас, і ми будемо всі разом в'язати. Там буде гілка із матеріалами від мене та гілка із спілкуванням. Що будемо в'язати? По-перше, ви будете не обмежені у виборі пряжі, розмірів спиць та, власне, виробу, який ви збираєтеся робити. Єдине, що я не буду розглядати, це в'язання ентрелаком по колу із центру. Що планую в'язати особисто я? Я планую в'язати светр. Це буде светр дитячий. Я буду розповідати, як я його розраховую, тому вам взагалі не важливо, які розміри в мене будуть. Я планую робити светр із проймою, з рукавом закатом. Він буде повністю зроблений квадратами та трикутниками ентрелаку із обробкою горловини та манжетів резинкою. Таким чином це буде виглядати, принаймні наразі в моїй голові. Я відзніму для вас відео попетельно, як вив'язувати усі елементи ентрелаку з додатковими поясненнями, щоб ви це могли теж розрахувати на будь-який розмір. Я вам розповім, як вписувати ентрелак в різні конструкції плечових виробів, розповім вам про круглу кокетку, розповім про светр із спущеним плечем, розповім варіанти оформлення горловини. І далі вже буду розповідати безпосередньо детально про той виріб, який я в'яжу. Я зроблю окреме відео з тим, як я роблю розрахунки, як я взагалі прораховую і роблю технічний малюнок виробу, за яким потім і в'яжу. Далі буду знімати усі технічні моменти безпосередньо в'язання светру. Тобто це буде там набірний край, як я його роблю, закриття петель, безпосередньо формування деталей светру. Звісно, ви зможете в'язати собі і плед, якщо ви не хочете в'язати плечовий виріб, чи шарф, чи то просто, я не знаю, якісь рукавиці з манжетом, ентрелак. Вироби, які взагалі можна було б зв'язати, які гарно виглядають в цій техніці, я вам показувала у попередньому відео, де розповідала про цю техніку. Зайдіть, передивіться. Бо я спочатку вам просто покажу саму велику теоретичну частину, як його в'язати. Тобто вже не теоретичну, а практичну, коли я буду на кожен ряд, на кожен окремий елемент знімати окремі відео і викладати їх у чат. Тож, таким чином це буде виглядати. Як потрапити до цього чату в Телеграмі, як я вже сказала, він буде закритим. І ви зможете туди потрапити за будь-який донат, будь-яку суму, яка є для вас наразі комфортною. 50% від отриманих коштів я перерахую на збір для 23-ї бригади, для потреб бійців 23-ї бригади, які на постійній основі веде моя подруга. Вже більше року, напевно, вона веде цей збір. Наразі у хлопців є нагальна потреба в новому автомобілі. Відкритий наразі збір на 160 тисяч гривень. Якщо ви не плануєте приймати участь у моєму спільному в'язанні, але маєте змогу та бажання підтримати ЗСУ, я закликаю вас також просто підтримати цей збір. Посилання на нього я залишу в описі під відео. В мене під відео буде номер картки, на яку ви можете перерахувати донати. В мене під відео буде посилання на мій інстаграм, де ви мені в директ можете написати, що ви зробили донат і хочете доєднатися до спільного в'язання зі мною. Старт в'язання відбудеться 5 лютого. Це сумісне в'язання, спільне в'язання буде безстроковим. Ви можете в будь-який момент доєднатися і доступ до всіх матеріалів, що будуть в чаті, до всіх відео, що я зніму, до всієї інформації, буде у вас безлімітний. Але активно відповідати в чаті на ваші запитання я буду протягом перших 2 місяців після старту проєкту. Тож, рекомендую вам доєднуватися вчасно, поки я буду в цьому чаті активна. Після 2 місяців я, звісно, вже, якщо я буду туди заходити, читати якісь ваші запитання, які у вас можуть виникнути, то вже не щоденно і не так, звісно, активно. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мене в такому форматі спільного в'язання, який для мене є новим.
І також я буду вам вдячна, якщо ви підтримаєте збір на авто для бійців 23-ї бригади, незалежно від того, чи будете ви приймати участь у моєму спільному в'язанні чи ні. Бо автівка – це та річ, яка рятує життя наших хлопців. Дуже хочеться, щоб цей збір був закритий швидко, бо в тих темпах, в яких він зараз збирається, дай Боже, щоб ця сума зібралася до травня. На жаль, наші хлопці не можуть собі дозволити так довго їздити на вже майже зламаній машині, яка є наразі, яка вже майже не ходить. Тому попрошу вас просто поширювати збір Владислави, на який я вам даю посилання. Це перевірена людина, якій я на 100% довіряю. На цьому буду прощатися. Бажаю вам мирного неба, рівнесеньких петелюк та до нових зустрічей!